Відразу дві жахливі ДТП трапились на Закарпатті 22 травня. Пасажирський автобус зіткнувся з автомобілем ВАЗ неподалік села Ганьковиця Свалявського району на трасі Київ-Чоп. Моторошні фото з місця ДТП опублікував Іван Тидір в мережі Фейсбук. Від ВАЗу залишилася купа металобрухту, а автобус від удару відкинуло у кювет. За попередньою інформацією, водій автівки у важкому стані. Інше ДТП сталося вже в Ужгородському районі того ж дня і майже в той самий час. Аварія сталася на 801-му кілометрі міжнародної траси Київ-Чоп неподалік поворота на село Великі Лази. На дорозі не розминулись дві автівки – «Опель Астра» та «Шкода Фабія». Як наслідок, одна людина загинула, ще кілька – у лікарні. Як повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області, під час повороту ліворуч водій «Шкоди» 58-річний Мукачівець, який їхав в сторону Ужгорода, зіткнувся з «Опелем». Травми отримали водій «Опеля» та четверо його пасажирів. Водій «Шкоди» загинув на місці. Поліція встановила, що власне аварія сталася через «Шкоду Фабія», яка порушила правила дорожнього руху і власне підрізала «Опель Астра», внаслідок чого відбулося зіткнення. Найменше постраждав водій «Опеля». Ті люди, які отримали тілесні ушкодження, це є пасажири «Шкоди». Серед них є одна жінка. Всі вони особи віком від 30 до 66 років. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил дорожнього руху, які призвели до тяжких наслідків або навіть до смерті потерпілих. Однією з найпоширеніших причин ДТП в нас поліції називають порушення водіями швидкісного режиму. Ще одна причина – незадовільний стан доріг. Аби зберегти життя собі та іншим, в поліції закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку та не дозволяти робити це іншим.